Сьогодні 7 вересня 2025. Неділя. Вчора мудохались із консервацією весь день. Друзі, але нічка-то була така гучна. Київ, Одеса, Запоріжжя, Кривий Ріг, Кременчук, Дніпро. Оце атака на ці міста вночі. А ми якраз з Колею аджикою займаємося. Ми ж цілу ніч мудохалися з аджикою. Дівчата, зацініть кришечки. Ми ж дівчатка. Тин. Нам же цікаво, які кришечки. От, ну, друзі, ніч була складна в плані морального стану, тому що в Києві, ну, як завжди, є постраждалі. От, є ті, хто загинув. Друзі, ну, Ютуб не любить цих деталей. Я переходжу до влогу. Значить, друзі, все, що я покажу у цьому відео, це вчорашній день. Тобто вчора ми були з Колею в епіцентрі, вчора ми робили огірки, і вчора ми робили аджику. Сьогодні вранці ми аджику закінчували, тому що вчора уже вночі ми не хотіли, щоб гриміла наша Bosch-машинка. Наша оця помічниця, щоб ми без неї робили. Тому що саме з нею дуже швидко цей процес триває. Я пам'ятаю, як ми з мамою ще в Савдєпії робили, наскільки це був важкий процес, тому що таких машин не було, комбайнів, роботів, да? І ти сам стояв, на терку натирав, різав, ну, коротше, це було щось. Ви самі зараз у відео побачите ці габарити, і ці розміри, і цю кількість овочів, яку треба було обробити, для того, щоб робити з цього оце добро. І того 6 3-літрових банок і 2 1,5-літрові баночки. Це 1,5-літрові баночки. І ми робимо ось на таких закруточках. Ви у відео побачите, як Коля затягує ці кришки. Друзі, ми ключем ніколи не консервуємо. Уже давно ключем не консервуємо. Ще будемо робити варення, ще будемо квасити помідори. Це я вам покажу в іншій серії. Зараз ось буде аджика і будуть квашені засолені огірочки. Дуже-дуже смачні, які я постійно використовую для олів'є. Особливо на Новий рік. Олів'єшечка, виходить. А аджика, ви знаєте, відварили картопельку, зробили котлетки, зробили якийсь гуляш, м'ясо затушили і з аджичкою. І це дуже-дуже смачно. Тобто рецепти смачної їжі, вони завжди дуже-дуже прості. Отже, я пропоную вашій увазі моє відео за вчорашній день, те, що ми робили вчора. Оце вже наслідки сьогодні вранці. Я думаю, що зараз швидко змонтую відео, і сьогодні, в недільний вечір, 7 вересня, ви побачите це відео. Гарного перегляду вам всім! Всім привіт! Всім привіт! Так, ми з Колею в епіцентрі, і ми вибираємо те, що нам треба. Дивіться, друзі. Банок багато не буває. У нас багато в цьому році закруток, консервацій. Не консервація, а закруток. Тому що ми не консервуємо під ключ, ми спеціальними кришками закриваємо, тому нам банки треба. Все, прийшли за банками, пішли далі. Чого тут тільки нема. Коля, ти бачив отакі величезні? Ну це декоративні. Ходимо. Це ще хочемо взяти відра для того, щоб мочені помідори робити. Квашені помідори. Ми в таких відрах робимо. Тому ми зараз візьмемо. Колись у мене була величезна керамічна бочка. Від мами дісталася мені, але вона розбилася. І з тих пір ми робимо ось в таких відрах. Це пищовий пластмас. І тому ми беремо для закваски помідорів.
Да, зараз, виявляється, зараз ажіотаж із консервацією і з заквасками, тому дуже багато людей все купують для консервації і заквасок. Так. Це 10 літрів. Оце відро 10 літрів. І дуже добре, що до нього кришечка. Ось уже одне ми вибрали. І до нього кришечка. Чудово. Бери, да. 2 нам вистачить, так? Що? Граємося в пасочки, вибираємо кришки, вони такі красиві, і ми завжди гарні беремо. Оце фруктові закрутки. Да. Закрутив і до побачення. Який ключ може бути в 21 столітті? Ми теж колись крутили, як ото, знаєш, дурні стояли. От. А це прелість. Закрив кришку і до побачення. Угу. Все. Так що, Яку візьмемо? Яка тобі більше подобається? Давай, Фруктова раз, два, чи? три, чотири. Давай фруктову. Фруктову візьмемо? Добре. У нас Коротше, ще такі є від аджику у нас вдома. да? Угу. Коротше, взяли ми, подивіться, наша тележка. Взяли ми банки 3-літрові. Нам так зручно, тому що у нас немає місця для того, щоб зберігати. У нас погреба нема. Взяли для закваски помідорів 2 відра 10-літрових, взяли кришки і ще подивимося баночки, бо у нас варення ще попереду і аджика. Варення і аджика. Чуєш, Коля, у нас же ще аджика попереду, то давай візьмемо ще кришки, бо нам кришок не вистачить. Чи потім? Вистачить? А, у нас ще є. Від попередньої консервації у нас ще є. Вихідний день, стільки людей. Що страшне. Так, їдемо на касу. Студія світла. Що хочеш тут. Я дуже люблю епіцентр. Тут купиш все. Все, що тобі потрібно. Зараз ми дивимось котику щось. Що ми хочемо котику нашому купити? Коля, що ти там бачив цікаве? Він мало що полюбляє їсти з цих кормів. Ось індичка со шпинатом. Таку візьмемо 2. Не мотай, нормально зафіксуй. Он подивись, консерва для котів, щось там залишилось. Ні, це все він таке не Все, їсть. вимили, вигребли. Те, що їсть наш Семен, все вигреблено. Ну, добре. Давай візьмемо 2 баночки. 2 баночки. А потім буде досить, да? Ну, оці от корма всі ми купуємо Royal Canin. Зверніть увагу. Кілограм 925 гривень. Ви що? А, воно з таким, це типа добавка. Да, то добавка. Воно ось таке, да. Це для кошенят. Для кошенят, а ми беремо на розетці, ми беремо дешевше і ми беремо, щоб хутро було. І для дорослого кота хутро. У нас пріоритет хутро і кастрацію треба брати для кастрованих котиків. Ні, тут повно всього, але ми ж не будемо зараз огляд робити. Подивіться, що тут робиться, який вибір кормів. Тут можна просто загубитися. Он які. І зверніть увагу, друзі, що різне, от, наприклад, такий, да? 1125. О, а он полички всі аж гнуться від цього всього, да? Да. Ось, будь ласка. Корми, це все корми. Корми, і так до кінця ряду. Ось, бачиш, ось для шерсті. Кому треба для Да. котів, отакий ми Ось купляємо. ми купляємо. Для Скільки Семена він тут, Коля? 1021. Ну, а ми на беремо розетці дешевше. Дешевше на розетці, звісно. Гривень Так. на 200 дешевше. Да, точно це на 2 розетці. кілограми, отакий ми беремо. Тут дуже все дорого. Ну, це епіцентр, що ти хочеш. В епіцентрі такі ціни. Стерилізація, да? Скільки там, 400 грамів? Да, 400 грамів. Да, 400 Є грамів. такі, є з кроликами, є з Да, давай цыпленком. кролика візьмемо. кроликами. Кролика, да, 248 гривень. 400 грамів, да? Давай візьмемо. Все накупили. Чудово.
Так що годуємо наших тваринок улюблених. Це потрібно. Треба гарно годувати, бо вони нам приносять радість життя. Ну, доместос ми купили, так що нам тут ми нічого. Далі йдемо. Все, на касу пішли. Вже на касу пора. Я просто вам ніколи не показувала нашу консервацію. У мене на каналі ніколи цього не було. Крім того, я просто Ні, як ми робимо її, я не показувала. У мене на каналі є, коли я накриваю новорічні стіли, показую і кажу, ось наші огірочки, які ми робили. А сам процес ми не показували. Ну, а тепер покажемо. Ось ця вся купа овочів буде на аджику. Аджику завжди робимо на початку вересня. Це вже традиційно. Яблука Антоновка, дуже класний запах, аромат. Гострий перчик, паприка 2 видів, цибулька, чесничок, помідори. Ну, основа усякої аджики – це помідори і паприка, да? Ну, і оскільки це аджика, то неможливо без перчика. Яблука в аджику обов'язково, вона дуже смачна. Цибулька. Ось подивіться, яка купа, друзі, яка купа овочів. Це приблизно, мабуть, буде, ну, не знаю, літрів 20, може, буде аджики. Аджику любимо взимку їсти. От. І оскільки овочі, пік чудових овочів, це початок вересня, отак на початку вересня і робимо аджику. Подивіться, яка краса. Просто вау. Яблучка, так. Ну все, починаємо. Главный помощник Сеня. Да, Сеня? Ты будешь помогать? Звичайно, буде. Молодець. Він уже наївся свого нового корму оцього. Дуже сподобався йому цей корм. За добавкою приходив. Приходив? Да. І добавку з'їв, потім пішов спати. В лежаночку на балкон. Зимній сад свій, да? Молодець. У нас нічна зміна, да, Коля? Да. Бачите, вже темно. Темно. Ну, це не так швидко. У нас це такий процес, тим більше в таких це все розмірах робиться. Да. Що... Ось, всі ходи записані. А вагу записуємо. Так, Просто так. вагу, бо вона завжди різна. Так, друзі, ви бачили купу овочів отут на цьому столі. А тепер дивіться. Для вас це пройшла секунда, може, знаєте, зміна кадрів. А для нас це була праця, причому така, знаєте, зараз покажу, так от, скільки яблук, скільки всього. Я вже говорила, що це яблука Антонівка, так? Антонівка. Так, так. От, запашна, чудово. Так, зараз хочемо зібрати приладдя. Угу. І зараз бджик-бджик, і все. І все буде чудово. Ага. Да. Так, годиться. Так, давай я покажу глядачам. Покажи. Ще оце так поставимо. Лоточок. Угу. Тут я затягнув все. Затягнув. Наша. Да, і вперед, да? Цим. Угу. Так. Все. Такі діла. Робимо аджику. А за вікном. Чуєте? Вибухи. А за вікном вибухи.
Ось. Ось так. Чутно вам? Ось так. Ось в таких реаліях і живемо. Тут аджика, там шахеди. А це ще залишилися у нас помідори, яблучка. Так, ще буде повидло буду робити з яблук. Ну, я хочу сливи яблуки з'єднати. Помідори ще будемо квасити в банки, покажемо вам в відра. Помідори будемо в відра квасити. Так, зараз будемо натирати це все. О, аж вухам легше. Так. Так, виливаємо. Ого. Хоп. Все. Так, а морковочка ось вона натерта. І тут натерта. Це Да, одні да, 10 да, літрів, тут іще 10 літрів буде. Да. Все, варю аджику. Так, в цій моїй мисці 10,5 літрів. Аджика дуже-дуже смачна. Це рецепт моєї мами, а вона готувала дуже смачно. Моя мама готувала дуже смачно. І все, що я готую, це її рецепти. Це не ютубовські рецепти, це сімейні рецепти з багатою історією. Тобто багато років виправданий рецепт, випробуваний рецепт, який дійсно смачний, і ми варимо тільки так і їмо чудову аджику всю зиму, друзі, всю зиму.
Ну і, дівчонки, дивіться. Ну, ідуть такі аромати. Тут же яблука Антонівка, тут же оця паприка пахуча, чесничок. Такі аромати стоять, що пора мені вже вмикнути витяжку. Так. І ще зроблю, мабуть, ще зроблю іншу швидкість. Оцю. Так. І отак, дівчатка, далі продовжую. І скоро вже розливати в банки. Покажу вам кінцевий результат. Ще 2 черпака. Да, наливаємо і закручуємо. Густенько, гарно, значить. Угу. Ще трошки. Да. Значить, вчора почали ввечері, вночі мудохалися під шахеди, це ви все бачили у відео нашому. А тепер на ранок уже закінчуємо інші баночки, тому що вночі було закручено скільки? 4 банки. А це ми продовжуємо. Так. І зараз буде саме цікаве. Друзі, ключ, як я вже сказала, ключ вже в минулому. Для нас це вже минула історія. Так. Гаряча кришечка. Гаряча, ну я кажу, вона стерилізована. Так. Да. Да, треба гарно затягнути. Чоловіча сила тут потрібна. Так, хоп, Щоб все. не ковзало, треба таку. Да. Дощечку. Все готово. Зараз переверну О, і все. закручено. І перевернути її, поставити. Отак. Так, хоп. Да. І все. І чудово. Щоб було видно, протіка чи не Ну, протіка. Це да. І обов'язково. хай стоїть собі. Це сліди від вчорашніх. Да. Від сьогоднішніх нічних, Коля. Ну так. Бо вночі ж це все мудохалося. Боже, Так. оце вам закрутки. Так. Нічна праця. Ось бачите, залишилось 1,5 літри. Ось баночка стерилізується. О. Зараз будемо фінальний акорд. Так, стерилізована банка. Баночка гаряча. Угу. Так. Сюди на стерилізацію кришечку Так. паром, щоб було. Поки будемо наповнювати, Да. щоб було паром. Так. Раз. Виключаємо її. Так. І останній штрих. Раз. Бачите, тютельку в тютельку. О. Так. Тютелька в Тютелька тютельку. в тютельку. Угу. Зараз я заберу кришечку звідси. Виключаю. Так. Тут треба трошки протерти. Все, і беремо. Ну, вона суха, чистенька, тому що лійка дуже гарна.
Ну да, лійка під наповнювання. банки Да. по розміру Дуже банок. зручна. А, гаряча кришка. Дуже гаряча. О. Дуже гаряча. Накриваємо. Раз. О. І затягуємо. А оцією штукою ти не будеш затягувати? Ключиком можна? Так, ось такий ключик, так? Да. Це для відкривання і закривання банок. Оце на велику кришку, це поменші такі, ну тут для різних. Ну, різні, різні. Можемо розміри. так, раз. Так. І потім треба тримати міцно баночку. І отак. І затягнути. Так? Раз. Да. Угу. Без фанатізму, тому що щоб не зірвати різьбу. Да. О, Без фанатізму. без фанатізму. І перевертаємо. Зачекай, кришку хотіла показати. Ми ж дівчатки. Нам же важливо дівчатки, кришечки. побачили. Да, давай. Все. І ставимо І ставимо. на штатне місце. Так. Все. Ще 3 і 1. 1,5 літра. Ну, 10,5 літра. 10,5. І там І 10,5. 10,5. Ну, потім покажу, дівчата. Ось вони, огірочки. Бо коли ми відпочивали в Єгипті, ви мені там писали, що, значить, ви всі на огірках. А ми на огірках ось коли. Раз. Так, значить, це огірки, дівчата, будуть у нас такі, від малосольних до кислих. Це ми робимо зараз кислі. Ми не любимо консервувати. Так. Ми любимо робити ось такі. У 6-літрові бутлі, отак ми робимо. І воно стоїть у нас і кисне. І це дуже смачні Ну, як бочкові, огірки. виходить. Це бочкові огірки. Так. Вони дуже-дуже А ви смачні. перчик, і чеснок, і хрін, Так, перчик, чеснок, хрін, укроп, укроп, ще що. кріп. Кріп, як ми тоді, да? Розказували у Львові. Укропчик, ще що. Перець червоний. Так, Ось, перець. Гострий. Гострий. Так, і ось, і потім, да, і воно в воді, дівчата. Залишається залити розсолом Так, холодним. Я холодним заливаю. так. І, до речі, вони, получаються, огірки хрустящі є. Да. Це не м'які, як вата, знаєте, а це хрустящі. І ми робимо це по життю, ми робимо це постійно. Вони у нас дуже-дуже смачні, Що там получаються. ще? Ось, листя хріну, Да, вишня, да. листочки смородини, Так. листочки вишні, Вишня, хрін. корінь, ось, Обережно. корінь хріну. Так, Бачите? корінь хрін. Покажемо вам уже, як заливаємо це все. Так, так. Огірки відбірні. І робимо ми це в вересні. От. У вересні також ми робимо і аджику, і помідори. Це все у вересні. Так що ось я вам... Ви хотіли битовуху? Ось я вам показала битовуху нашу. Ось. І все. І щоб ви знали, що це так, це дуже смачно. Дівчата, консервація – це вже вчорашній день. Консервація, вона Закрутки, це все не таке. корисно, воно Так. не корисно. Я ці огірки використовую на Новий рік також. Олів'є – це просто Да. це просто вау. І Тому... отакими ще листочками, Да. як кришечками, отак я накриваю. Да. Все. Ось і все. І залишилось залити розсолом. І залишилось залити в розсол. Огірки відбірні. Просто відбірні. І дуже смачні, друзі. Дуже смачні. Так, ось воно все. Да? Вишня, хрін, смородина, зонтики. Чесночок, Хрін, ось чесночок. чесночок. Такими. Це все для огірків.
Так. Так, це ми ріжемо що? Червоний, Перчик. гострий перчик. Так. Гостренький. Так, ну ось все накрошили, зараз будемо закладати слоями. Так, Такими слоями. шарами. Давай. Ось, дивіться. Ось на дно я кинув листочки. Так. Зараз ще листочки добавлю. Отак, раз. Листочок, з вишні листочок. Так. З хріна трошки листочка. І вкладаємо чесночок. Це чесночок такий порізаний дольки. Бачите? Отак, раз. Укропчик. Туди-сюди трошки. Скільки на 6-літрову банку ми кладемо чесноку? Скільки? Я не можу сказати так, На око. на око, щоб було немало. Немало. Ось тут видно. Ось. Так, да. Ось в цих банках видно. Ось. Тепер перчик червоний. Перчик. Бачите? Так я порізав. Так. Корінь хріну. Чи хрону. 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 Хріну, хто Хріну, як хоче, хрону, так да. хай і говорить. Да. Все. І потім беремо ще так напихуємо баночки. Сюди, сюди. І треба просто так час від часу отак їх струшувати, щоб вони там плотненько лягали. Ось, бачите? Отак ось. Огірки дуже гарні, Да, красиві. да. Крупненькі, рівненькі. Вони всі гарні, всі рівненькі. Так. Всі гарні, всі рівненькі. Як зі своєї грядки. Кілограм коштує скільки? 27 гривень. Вчора не купив, бо вчора були по 23. А зараз 27. 27. Ну, то хто таке, не важливо. Так, що Ще ще? перець горошком. Так, скільки на банку ти кладеш? На банк, ну там так. Штук 10 отак. Штук Да, 10. отак. Раз. Да. Всі дуже ці трави, дивіться, які вони, дуже запашні. Ну, трави Бачите? ясно, що. Свіжий, свіжайший укроп. Листочки хріну, чехрону, вишенька. Так. Що там ще? Смородинка, ось листочок. Да. Ще там є у нас, але оце один я ще візьму. Так. Веселий процес Да, у нас. бачите, ось. Молодчина. Так. Чесночок ось такий гарний, бачите, такі зубочки. Так. Ось. Ну і червоний перчик. Так. І червоний перчик. Да, бачите, отакий, ось ще листочок смородина. Дивіться, який він гарний, свіженький. Все гарне, як на дачі, як з городу. Як з Бачите? городу, да. Справа в тому, що оці от огірочки получаються хрустящі. Так. І такі класнючі вони. І я ж кажу, що от зараз зробимо розсол, Так. залємо, да? І малосольні вони вже на який день, Коля? Ну, пару днів постоять, господі. Ну, Та і тиждень і нормально. все, і можна будуть їсти. малосольні. А потім же ж з часом вони будуть, як такі, знаєте, винні. О, винні. У нас оці огірки получаються смак винні. Ну, як діжкові. Як діжкові. І Так. вони хрустящі, тверді, і я їх використовую на олів'є. Це дуже крута тема, дівчата. Так, листя хрону і корінь хрону.
Бачите? Ось. Оце у нас на помідорчики ще буде. Помідорчики будемо точно так робити. Да. За цим прикладом. Тут Так. коріння ось хрону є. І помідори ми теж робимо бочкові. Точно І так це, є. Так, і це так. дуже крутезно, дівчата. Так. Ми, ви знаєте, прийшло такий час, що ми від консервації відійшли. От я вам серйозно кажу, у нас якось ту консервацію, хоча ми смачно завжди все це робимо, ну ми якось від консервації відійшли, а подобаються нам от такі бочкові. Це дуже класна тема, це дуже смачно. Ось огірочки. Семен, ти допомагаєш огірки квасити? От молодець, мій котик. Отак, допомагає. Ось сидить і допомагає на кухні господарськими справами займатися. Як справжній господар. Да, Семенчик? Так. Семен, ну що, задумався? Заквасив огірки, Семен? Допоміг? Молодець. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ура! 7 6-літрових бочок, Да. бочонків, огірочків 6, на зиму. 7 6-литрових. Так. А яке воно смачне все Да. буде? Ну це вже перевірений рецепт, тому ну, ми ж вже не перший раз це робимо. Зараз будемо заливати розсольчиком. Розсольчиком, давай. Так, Коля робить розсол. Скільки там треба води? Ну, 2,5 літра. Ще пів-літра, 2,5 літра. Угу. Ось ще пів-літра. Да. Соль. І на цю воду я висипаю ось така сіль, бачите? Ану. Саре це по-румунськи сіль. Це румунська сіль у нас. Ну, в Києві продається Бачите, румунська така. сіль. Ось вона така, бачите, кам'яна, Кам'яна. справжня. Тут такі краплиння каменів. От такі, бачите? Для Спеціальні консервування Так. спеціально. І продається вона в Києві. Продається в Києві. Так. Так. На 2,5 літра беремо. Так, раз, 2, 3, 4 ложечки. Да. Ну, все розмішуємо. Ну, це, я не знаю, не столова, десертна, мабуть. Да. Бо це Так, не столова. розмішуємо в розсольчик, Да, виходить. розсольчик, щоб сіль вся Так, розтворяється в воді. так. Розтворяється в воді сіль. Потім беремо отаку підставочку. Звідси беремо баночку. Отак. Ставимо. І наливаємо. І наливаємо. О. Так. Це 2,5 літри входить якраз в таку баночку. Угу. Можеш поближче показати. Ну, процес зрозуміло. Да. І відразу от ти лєш, а там уже, знаєш, розсол пахне оцим хроном, оцим всім. Бо запахи йдуть Да. із банки, виходять запахи всі смачні. Смачні запахи. Перчик, хрін, чесничок, кріп, Да. листя смородини, листя вишні. Ось уже до половини набрали. Да. Ще трошки. Оце і все. Звичайна фільтрована вода. Так. Я її не кип'ячу, не відварю, як ото розсіл роблять для консервування. Ні. Бо якщо кип'ятком залити, то будуть Ватні вони не огірки. ватні, вони варені. Ось. Ага, Рівно вони будуть варені. варені будуть такі огірочки. Ні. А це бочкові, подобається, от, знаєте, бочкові, звичайні, класнючі огірки Ось, будуть. я наливаю під самі вінці. Отак, дивіться, бачите? Так. О,
До самого краю. Так. А ви скажете, а як же ви потім ці огірки достаєте? А ми робимо надріз і достаємо. Робиться в бутилках такий надріз. Чому я наливаю під самі вінця? Тому що розсіл буде пропитуватися у огірочки, Так. усі інгредієнти будуть переміщуватися, ці всі смаки. І рівень розсолу буде сходити. Так, Буде сходити рівень розсолу. буде сходити, Так. абсолютно правильно. Тому потрібно наливати під самі вінця. О, Так, все чудово, Коля. все. Просто чудово.